Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про показ перформативної вистави «У пошуках чарівників», що відбудеться у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії фокусник, актор Дніпровського ілюзійного театру, звукорежисер, технічний спеціаліст Єгор Світачов та доктор ілюзійного мистецтва, режисер Дніпровського ілюзійного театру Дмитро Мосін. Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про саму ідею проведення такої вистави. Як вона виникла, з чого почали? Почали ми з того, що створили театр ще у 2014-му, а потім з війною переїхали до Дніпра. Але ця вистава народилася ще до війни. І я дуже люблю, щоб не тільки робити шоу, але щоб воно було дійсно чарівне, дійсно казкове. І як не Гаррі Поттер, щоб воно відбувалося не в кіно, а реально. І тобто люди сидять у залі і бачать неможливе. І це дійсно круто. Тому театр і казки, і чарівні вистави – це має бути у нас. Так, сама вистава «У пошуках чарівників» має назву, і знаємо, що це спільний проєкт з молодіжним театром. Як дійшли до його реалізації, розкажіть? Молодіжний театр – дуже особливий, дуже класний колектив, і безпосереднє керівництво у нього таке творче. І бачить правильні людей, і ми просто зрозуміли одне одного дуже легко і дуже швидко. Так? І одна з акторок в нашому театрі також працює в молодіжному театрі. Так? І Ірина Галютіна. І вона просто дуже талановита. І дуже-дуже-дуже просто все зійшлося, як пазл просто. Пах! І сложилося. І театр – це люди. Да? Але багато, не всі, багато хто думає, ось я покажу, який я класний. А ми намагаємося зробити так, щоб не було четвертої стіни, і все було про глядача, для глядача. І саме з молодіжним театром ми знайшли таке порозуміння, і дуже легко. Як той проєкт народився, до кінця дуже важко пояснити. Воно просто зірки зійшлись, люди зійшлись, і натхнення зійшлось. Гармонійне бачення цієї так вистави разом спільне. Пане Єгоре, розкажіть, будь ласка, про вашу місію у цій виставі, вашу підготовку, що саме ви там представляєте? Моя місія саме у виставі «У пошуках чарівників». Вона полягає у тому, що я забезпечую закадрову атмосферу. Я там звукорежисер. Так. Та у деяких моментах я там керую світлом. Саме тому я відповідальний більше за атмосферну частину. Також разом із паном Дмитром ми ретельно та чітко підбирали звукову складову, тобто музика, яка вона буде, яка буде довжина у деяких номерах, або просто-напросто є такий термін, називається лейтмотив. Коли він буде грати, скільки він буде грати. Тобто, у нас дуже спільна, відкрита командна робота. Не лише я та пан Дмитро, навіть актори, котрі приймають участь у наших виставах, вони можуть додавати свої ідеї, а ми їх реалізовувати. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, про саму підготовку до цієї вистави, як вона проходила, тривала, можливо, з якими викликами стикалися, щоб доводилось долати? Ну, дійсно, прийшлось ретельно вивчити саму тему про Гаррі Поттера. Звісно, вперлися моментально в копірайтинг, тобто щось можна використовувати, щось не можна, тому початкова назва, робоча назва була, да, «У пошуках Гаррі Поттера». Так? Ми зрозуміли, що Гаррі Поттер ми не можемо використовувати. І ми дуже-дуже акуратно з цим всім
працюємо, бо ми працюємо по-білому, чітко, чесно, бо в нас великі плани. І дуже важлива частина – це антураж і презентація всього. Тобто зробити сказку, тому має бути реальний спец. І Єгор в цьому просто чарівник. Він знає музику, знає атмосферу. Я можу розказати словами, як я бачу, як я уявляю. Але такі люди, як Єгор, мої помічники, допомагають втілити то в реальність, щоб глядач просто сказав «Ох!». І це дуже важливо. Тобто я постійно шукаю вау-момент. Да? І це шоу-бізнес. Це має бути дуже цікаво. Тобто менше слів, більше дії, картинка, костюми, люди, актори. Дуже важливо типаж, хто ти, що ти. І коли ми працюємо над безпосередньо виставою, да, я вчу людей трошки не так, як інші люди. Да, в мене свій підхід для всього того. Я багато разів намагався піти до Інституту культури, щоб навчатися. У мене провідні режисери казали, Дмитро, не вздумай. В тебе є от таке інше бачення. Інше так? Страннувате бачення, і воно от прикольне, цікаве. От не надо, ти його втратиш. Окей, добре, і все. І коли ми працюємо з акторами, тобто я з ними розмовляю, от як ти це відчуваєш, да? Тобто, щоб ви розслабилися, не просто по-робочому вивчити роль і її зіграти, а от бути, і все. І тобто та Ірина Галютіна, за яку я розповідав, вона настільки прямо виглядає, відчувається, як Плакса Мертл. Це просто нереально. Діти потім до неї підходять, кажуть, я тебе знаю, я тебе в кіно бачила. Тобто прям от настільки... Оживили повністю. Так. У нас була така реакція після певної вистави. Діти дійсно підходять, кажуть, я знаю, я вас бачив або бачила, ви знімалися в кіно, ось у другій частині. Коли дійсно добились правильного ефекту і віддачі. І коли ти чуєш таку рецензію, ти розумієш, що ти робиш все правильно. І треба робити більше і краще. Так, заінтригували дуже. Розкажіть, будь ласка, що ж у самій програмі представлено? Скільки вона триватиме? З чого вона складається? Що там побачить глядач? Триває все, на жаль, тільки годину. Ми би хотіли більше, але ми розуміємо, що це 21 сторіччя, і тримати уяву і людей, щоб... Так, концентрацію може губитися ще довше. Дуже-дуже важко, і тобто там у нас ми не поділяємо на дітей та дорослих. Вот. І тобто для всіх, і дуже часто дорослі просто там гакають і ахають ще більше, ніж діти, але всі гакають і ахають. І ідея дуже проста. Ми не відтворюємо те, що вже було в книжках про Гаррі Поттера та далі. А ми нібито написали власного Гаррі Поттера. Вже продовження цього. Так. І ідея така, що з Хогвартсу прилітає декілька чарівників, тому що темні сили затіяли дуже брудну гру і зробили так, що всі в світі і магли, звичайні люди, і чарівники зацікавилися гаджетами, солодощами та безглуздям, яке вони дивляться на гаджетах. Так? І так більше і більше, і люди просто перестають вірити в магію. Якщо так буде продовжуватися, Хогвартс доведеться зачинити за ненадібністю. Так? Але подивившись у чарівну кульку, я побачив, що може бути у цьому місці є хтось, хто хоча б трошки вірить в магію. Якщо так, ви допоможете нам врятувати Хогвартс. І ми влаштовуємо чарівні тести, чи хтось має чарівні здібності. І ми знаходимо таких дуже особливих. І там речі з'являються, зникають, перетворюються.
Тобто глядач сам зможе так брати участь безпосередньо в цьому виставі і в елементах, які ви представляєте. Так. Частина глядача вдавалася у тому, що не лише для дорослих або для дітей. Це ми робимо для всіх. І кожен глядач, навіть просто-напросто дивлячись на сцену, він вже приймає участь у нашій виставі. Хоча він про це ще не знає. Ось так. Для нас важливо ще, щоб взагалі в нашій діяльності був меседж, так, щоб ми щось корисне дали. Так. І тому такий головний меседж – це вірте в себе. Так. Але також ми там вкидаємо проти цукру трошки, може не трошки. І дуже так чарівно. І головне, англійське то empowerment of spectator, да? Дати силу глядачеві. Тобто ці діти, які приймають участь, та, і в них виходить нереальне, вони такі, мама, ти бачив? Ва-ва-ва. І батькам також. Це дуже, да, бачити свою дитину з такими очами задоволену, круто. І такий секретний ход конем. Всі, хто присутній в цій залі, на цей момент взагалі забувають, де вони. Вони переносяться в інший вимір, ніякої війни, ніякої стресу, ніяких проблем. Вони в казці. І коли вони в казці, тобто вони вибачаються, так? І коли людина потрапляє в казку, так, вони не пам'ятають про проблеми, про якісь там речі. Відходять трошечки від реальності, дійсно, за допомогою цієї ілюзії, магії, чар, які відбуваються. Люди реально зцілюються. Так. Тобто вони виходять із подразливої атмосфери в добру, і все нормально. Ось так. Це дуже важливо. Це частина місії нашого театру. Змушуємо людей посміхатися. Ось так. Ну це добре, що ви даруєте настрій. І це сімейний відпочинок, можна сказати, і для дорослих, і для дітей. Це неймовірні враження. Пане Єгоре, пане Дмитро, чи можете продемонструвати якісь елементи ілюзії чи фокусу, які будуть представлені безпосередньо, можливо, на цій виставі, або заінтригувати якимись елементами вашого шоу? Добре. Заінтригуємо. Дивіться, ось така дуже проста штука. Так, це ниточка. Ниточка. І кожен з нас має довге, кожного по-різному, але цікаве життя. І то життя сповнене різними моментами. Іноді вони не дуже добрі. Іноді в наше життя приходять якісь проблеми, які насамперед нас чомусь навчають. Але як би то ні було, ми самі іноді задаємо шкоду собі. І багато хто з нас думає, життя несправедливе. Але це не так. Якщо метелик, коли народжується, не вилазить сам з кокону, а якщо йому допомогти, він ніколи не навчиться літати. Це дуже важливо. І важкі речі в житті, навіть якщо вони нам не подобаються, це може бути неприємно, але це важливо. Життя кожного з нас – це казка. І ми ту казку самі пишемо і розказуємо самі собі, що буде далі. Ніхтось там, багато хто слухає інших людей і живе чужим життям. Але така філософія життя. Так. Але письменник нашої казки – ми. І ми розказуємо собі, яке буде продовження, які будуть дива в тому житті, так? І все, що нам потрібно, то вирішити, яке життя ми побудуємо. І коли ми це зробимо,
ми можемо побачити, що наше життя насправді дійсно чарівне. Це дійсно справжня магія. Так, і суцільне життя без проблем, перипетій, які ви перераховували. Філософський просто трюк такий, дякую, я вражена. Пане Єгор так уважно спостерігав за вами, переживав навіть так, чи все вдасться, але я впевнена, що ви вже вірите в талант і знаєте, наскільки талановитий пан Дмитро. Ви нам щось продемонструєте? Можу. Можливо, в мене не дуже філософська складова була. Так. Бо я багато часу витрачаю на те, щоб не тільки, пане Дмитро мені допоможе, не тільки навчитися та опанувати те, що мені показує пан Дмитро, але ще й так звана подача. Бо просто-напросто, коли фокуси робляться без подачі, вони не смачні. Як просто-напросто коробка торта без усілякої там етикетки. Просто ти бачиш торт, але ти не можеш зрозуміти назву. І, скажімо так, подеінколи, о, оце я називаю командна робота, дякую. У нас пан Дмитро любить заграватися подеінколи. Отак, цікаво, кокетно порізав. І, скажімо так, цю мотузку порізав пан Дмитро, так? Так. Як ви гадаєте, як пан Дмитро її відремонтує? Певно, теж силою магії, чар, як і перед цим було знайти. Поки що в нього буде сила рук. Так. І я попрошу, аби він використав свою силу рук. Магію треба використовувати, коли потрібно використовувати магію. А іноді просто можна зв'язати вузликом просто, тоді, так? Тільки роби тужче. Потужче. Ось. Так, все просто. Ну, вузлик. Наче ми її відремонтували, так? Так. Вас бентежить вузлик? Ну так. Ну ладно, магія так магія. Зараз ми з Дмитром покажемо, що вузлик міцно зав'язаний. Міцно зав'язаний. Він нікуди не втече, так? Але вузлик я віддам вам на згадку. Ого, ось так. Ваш міцний вузлик тепер в мене. Ну, це дійсно. Тепер ви переконалися у нашій місії. У вас з'явилася дуже добра посмішка. Ось так, дякую вам за такі враження. Дійсно, ну, це чарівно, це магія, ти відволікаєшся, ти забуваєш інколи, що ти знаходишся в реаліях, що в нас ефір так триває. І ми ж так і не анонсували саму виставу. Коли, де, о котрій і де глядачі зможуть спостерігати за вашими чарами? Цю суботу, 23 березня о 13:30. Дуже-дуже зручне місце, молодіжний театр, це в самому центрі, колишній кукольний театр, тепер молодіжний, велика зручна зала, дуже зручні під'їзди, можна приїхати на авто, можна приїхати громадським транспортом, як вам вигодно. 23 березня, 13:30, молодіжний театр, Google знає навіть краще. Так. Дякуємо. Пане Єгоре, наостанок тоді побажання, ваші звернення, можливо, до глядачів, яких запрошуєте на виставу. До глядачів я би сказав, обов'язково приходьте, якщо ви бажаєте відволіктись та знайти у собі трішечки магічних сил. Повірити у себе, у свої можливості та у те, що ви все ж таки дещо вмієте. Так, повірити в себе і в чари, які відбуваються довкола. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про показ перформативної вистави у пошуках чарівників, що відбудеться у Дніпрі. В гостях нашої студії були фокусник, актор дубляжу Дніпровського ілюзійного театру, звукорежисер, технічний спеціаліст Єгор Світачов та доктор ілюзійного мистецтва, режисер Дніпровського ілюзійного театру Дмитро Мосін. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.